це може бути для Дениса Беринчика шанс повернутися в еліту. Всіх вітаю, з вами український боксер Тарас Шелестюк, і сьогодні поговоримо про поєдинок Дениса Беринчика проти Кейшона Девіса. Одразу хочу сказати, що записую це відео зараз, а не раніше, тому що був зайнятий організацією свого наступного поєдинку, про який я розповім вам в наступному своєму відео. А щоб не пропустити, підписуйтесь на цей канал, а також поставте вашу найкращу вподобайку і прокоментуйте, як вам поєдинок Дениса Беринчика проти Кейшона Девіса. Почнемо з підготовки Дениса Беринчика до поєдинку проти Кейшона Девіса. Те, що я бачив і знав, що він тренувався тут, в Каліфорнії, і він готувався під керівництвом нового тренера, і це мене здивувало, тому що з Єгором Голубом вони вже мали досвід поєдинків в Штатах. Досвід цей пройшов успішно, вони отримали перемогу. І одне діло, коли ти тренуєш професіоналів і ви боксуєте чисто в Україні, а інша справа, коли ви вже приїжджаєте на чужу територію, і це повинен бути досвід. У Єгора Голуба він був, і я не знаю, що сталося між ним і Денисом, але я одразу побачив, що Єгора немає в тренувальному таборі, і Денис тренується під керівництвом іншого тренера. Інше, що я помітив в підготовці Дениса Беринчика, що мені не дуже сподобалось, це підбір спарринг-партнерів. Коли в тебе в суперниках чорний боксер, тобі треба знаходити і спарринг-партнерів, щоб теж були чорні. Тому що у них інший стиль боксування, а насамперед це підготовлює тебе психологічно, що ти бачиш, що напроти тебе чорний боксер, і ти вже готовий, твої очі готові, і ти будеш сприймати це нормально в поєдинку. Але коли ти боксуєш і спарингуєш з мексиканцями і з білими, то коли ти виходиш на ринг, твоя психіка не підготовлена до кольору опонента. Також мексиканські боксери відрізняються від чорних, більш слікі, більш зрівні. Так, мексиканці можуть дати добру роботу, вони йдуть вперед, вони тримають удари, вони люблять заробитися на спарингах і вони тебе нагружають, але тобі потрібна інша підготовка, тому що ти готуєшся ціленаправленно к определенному боксеру. Так що я думаю, це була велика помилка не запрошувати чорних спарринг-партнерів. А вже ж тобі треба було витратити більше коштів і платити определенним спарринг-партнерам, щоб у тебе було в тренувальному таборі, як це роблять багато чемпіонів. І ще одне давлення на Дениса – це прес-конференції перед поєдинками. І Кейшон Девіс відчував себе як риба у воді. Йому це подобалось, це їхня сфера. Можна було побачити, що Денис був не многословний, а Кейшон насолоджувався цими всіми прес-конференціями, зважуванням і питався все залізти в голову Денису. Я не думаю, що це повлияло, але напряження у Дениса відчувалось. Також по поєдинку я знав, що це буде важкий поєдинок для Дениса, і, скоріш за все, Кейшон Девіс виграє і виграє нокаутом. Хоча я всім серцем і душою вболівав за перемогу Дениса, але з самого початку поєдинку видно було, що він нервує, що він не може пристосуватися до Кейшона Девіса. А Девіс працював спокійно, він не реагував на передвіження Дениса. Денис багато маневрував, але це не приносило йому залікових балів. Також з правши в цьому поєдинку Денис боксував краще, ніж з лівши. Коли він поставав лівшу, то Девісу було зручно боксувати. В нього теж великий олімпійський досвід. Він срібний призер Олімпіади в Токіо. І він може боксувати і з правшами, і з лівшами, і може підстраюватися по ходу поєдинку.
Те, що нокаут був по перчинці, це було, видно було, що він збивав дихання Денису. І я думаю, із-за того, що Денис вийшов на цей бій більш уже на адреналіні, і це було видно, що він витрачав багато енергії на просто передвіження, які не приводили ніяким позитивним діям в ринзі. І ті удари, що він доносив, напригував, то після третього раунду, коли йому розбив Девіс ніс, і між перервою було видно, що Денис вже дихає дуже тяжко і що він вже втомився. Не знаю, можливо, це вплинуло те, що він скидає вагу 61 кг, коли ти становишся старше, важко збрасувати вагу, і, можливо, вже тіло сказало, що це занадто. Також між раундами не було чіткої підказки від тренерського штабу, і це показує, що у них не було плану А, плану Б, плану С, що ти повинен готувати на такі великі бої, як захист чемпіонського титулу. Бій закінчився в 4-му раунді нокаутом по печінці. Кейшон Девіс виграв поєдинок, зробив те, що повинен був зробити. Денис, на жаль, програв свою першу защиту, але він назавжди залишиться в історії світового боксу як чемпіон світу по професіоналам. І це він додав к срібним медалям на чемпіонаті світу і Олімпійських іграх в Лондоні. Також після бою я дивився статистику, і по ударам Берінчик викинув 121 удар, тоді як Девіс 105. І Берінчик попав 14, а Девіс за 4 раунди попав 20. Але яка різниця була в цих ударах, ви можете побачити. Таке відчуття було в поєдинку, що Берінчик і не б'є. Удари не мали ніякого ефекту на Девіса. І він контролював поєдинок з першої до останньої секунди цього поєдинку. Не було видно, що Денис може якось переломити чи змінити поєдинок. Особливо після перших хвилин першого раунду я зрозумів, що цей поєдинок довго не продовжиться. Ось такий получився розбір цього поєдинка. Кішона чекають великі бої, захист титулу, об'єднання титулів. І в цій категорії багато цікавих боксерів і багато чемпіонів, з якими можна провести класний бій і заробити багато грошей. Насчет Берінчика, я не знаю. Це треба спитати у нього. Є в нього бажання боксувати, чи він буде думати над завершенням кар'єри. Хоча на нього буде дуже великий попит, тому що він чемпіон світу, і так як він виступив в цьому поєдинку, багато промоутерів будуть вважати його не опасним суперником і будуть своїх проспектів виставляти проти Берінчика, якщо він захоче боксувати. Як це працює тут в Штатах? Вони хочуть, щоб в рекорді у боксера був якась ім'я, який був чемпіоном світу. І це може бути для Дениса Берінчика шанс повернутися в еліту і ще раз побоксувати за чемпіонський титул, а також заробити грошей, тому що за ці поєдинки, коли ти екс-чемпіон світу, тобі платять добрі гонорари. Так що вирішувати Денису, я сподіваюся, в нього здоров'я добре. Забув, після поєдинку появилось від його тренера те, що Денис боксував з травмою, надривом плечової губи, щось з травмою плеча. Якщо це так, то це велика помилка. Якщо в тебе є травма, ти відміняєш бой, переносиш бій на 3-4 місяці і тримаєш титул ще в себе. І виходиш на поєдинок у топ-формі. А вже ж, коли ти претендент, то ти будеш боксувати навіть з травмою, тому що іншого шансу поборотися за титул, можливо, вже і не буде. Але коли ти чемпіон, ти можеш подати офіційно, якщо в тебе є заключення доктора, що в тебе травма, що в тебе розрив. Як це буває, багато чемпіонських поєдинків переносяться або відкладаються. Так що
Якщо це правда, то я не розумію команду, особливо тренера і промоутера Дениса Беренчика. А якщо це просто вкид, що ось так Денис виступив негарно, це не із-за підготовки, які повинен зробити тренер. Він просто перекинув, що це була травма, і ось із-за цього ми так виступили. Але, щоб це не було, я бажаю Денису швидкого повернення в ринг. Я думаю, що він ще зможе показати себе, а вже ж, якщо в нього є бажання. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. З вами був заслужений майстер спорту України Тарас Шелестюк. Про свій наступний поєдинок я розповім в наступному своєму відео. Підписуйтесь на цей YouTube канал, коментуйте це відео, поставте лайк і поділіться з вашими друзями. Ціль 100 тисяч підписників у 2025 році. Дякую всім, бережіть себе, до зустрічі!